Всіх вітаю. Картина дня. Спільний інформаційно-підсумковий проєкт Радіо Київ і телеканалу Київ. Мене звати Сергій Неретін. Традиційно у цій порі підбиваємо підсумки дня, змальовуємо ту саму картину. Разом сьогодні з В'ячеславом Кириленком, це відомий політик та громадський діяч. Ось він присутній в цій студії. І я думаю, що варто ще змалювати не лише картину дня, а картину цілого тижня. Тому що подій було достатньо, є про що поговорити, але почнемо з Кривого Рогу. Там знову завдали сьогодні ракетного удару. Є серйозні руйнації гідротехнічних споруд. Про це повідомляє в своєму телеграм-каналі мер Олександр Вілкул. І це вже не перший удар по Кривому Рогу. Я так розумію, що окупанти, після того, як їм не вдалося, власне, стримати контрнаступ на Харківщині, який тривав приблизно там менше тижня, на тому тижні він розпочався, на цьому тижні він, можна так навіть сказати, продовжився. І я так розумію, що це така помста. Тільки ж помста не на полі бою, а просто ракетами традиційно, як вони звикли кошмарити всю Україну. От тепер зосередилися на дуже важливих для нас об'єктах. Ну, вони не очікували контрнаступу такого успішного. І безумов... Більше 3000 кілометрів відвоювано. Скільки? 3000 квадратних кілометрів. Ну, вже і більше, кажуть. А, навіть ще більше. Так. Я запізнився за цінкою. Так. Там треба уточнити, тому що збільшується кількість квадратних кілометрів. Слава Богу і слава Збройним силам України. І практично вся територія Харківської області, майже вся станом на зараз, коли ми говоримо, згідно офіційних повідомлень, деокуповано. Лишились тільки невеликі ділянки, які контролюються окупантами, і наші звідти їх вибивають. Вибивають так, щоб більше ніколи бажання у них сюди повертатись не було. Але ж лишаються ще великі території і на сході, і на півдні, і треба цим росіянам якось відповідати, московитам, бо назву Росія вони ж вкрали і собі присвоїли. Це від Росії, від Русі, це все наше теж. Так оце ці московити, вони хочуть перелякати Харків і Харківщину вже ні, бо вона деокупована. Харків, щоб люди там почували себе ще більш дискомфортно під постійними атаками. Кривий Ріг, до речі, я думаю, не останню чергу, і тому, що Кривий Ріг – це рідне місто президента. І Дніпро, і Дніпропетровщину, весь той район. Бо вони бачать, що деморалізації, в тому числі серед цивільних українців, немає, а навпаки дух сягає вершин для московитів неочікуваних. І тому, звичайно, треба знищувати електромережі, треба знищувати гідроспоруди, вони так собі вирішили, треба знищувати теплоелектроцентралі, теплостанції і все те, що забезпечує життєдіяльність міст і громад. Ну і плюс ще військові якісь цілі паралельно вирішується, там підняти рівень води, десь опустити, щоб наші не могли наводити понтони, як вважають деякі військові експерти, ділячись цими думками в публічному просторі. Але головним чином це удар проти цивільного населення, продовження тактики залякування. От у них ракетний терор від самого початку триває, потім триває терор і набуває обертів, які стосуються деморалізації ними задуманої, але яка не відбувається щодо знищення об'єктів цивільної інфраструктури. Тобто це ж сім'ї, діти в школу пішли, вища освіта працює. Якщо немає електрики, якщо постійні повітряні тривоги, то і цей такий хоча б позірно мирний процес освітній, він теж призупиняється і входить в зону нестабільності. Тобто, щоб не було ніяких натяків на те, що Україна виходить на в якесь річище, яке в кінці світлому тунелі має перемогу. От наші пішли в контрнаступ, діти пішли в школу, якісь напівмирні речі відновлюються і процеси. От щоб цього не трапилось, треба, щоб було темно, холодно і лячно. Оце Путін із своєю бандою реалізовує цей сценарій. Перед тим був сценарій продовольчого терору, після того, і він досі триває, ядерного терору, тому що Запорізька атомна електростанція продовжує бути окупованою
росіянами, і ніякі МАГАТЕ поки що своїми резолюціями на них не впливають. А МАГАТЕ – це ООН, це не просто МАГАТЕ, а це структура Організації Об'єднаних Націй. Тобто це черговий етап, але він лише показує деморалізованість Кремля, по-перше, а по-друге, обмеженість тих звичайних засобів, до яких вони вдаються, і практично всі ці засоби вони вже використали. Лишаються тільки екстраординарні засоби, типу ядерної зброї і таке інше, чого дуже, безумовно, світове співтовариство не хотіло би, і над чим, я думаю, західні демократії, аби унеможливити це, дуже щільно працюють. Я не знаю, ви бачили чи ні, на цьому тижні таке відео розійшлося з Росії, як один з любімчиків, з друзів Путіна, Євген Пригожин, вербує прямо там на зоні, рекрутує, власне, тих, хто потім буде воювати з Україною. До речі, там не оголошується, те, що це спеціальна військова операція. Він так прямо і каже, що це війна, в принципі. Да? Ви бачили це відео, так? Да? Ну, я так, по діагоналі, так би мовити. Бачив, я знаю, про що йдеться. Так, да, ну, мова про те, що не вистачає, власне. Не хочуть оголошувати вони мобілізацію і беруть уже кого тільки можна сюди. Тому що, от, власне, в Росії ж начебто війни немає. Є якась там спеціальна військова операція, про яку, в принципі, вже в засобах масової інформації ніхто не говорить, та? Ось. Але ми бачили це відео, де прямим текстом от набирається, так би мовити, свіже гарматне м'ясо. Ось. Це вони, я так розумію, з допомогою цих рекрутів з в'язниць будуть тепер з нами воювати, чи як? Ну, великі міста їхні ці всі, модні, заможні, вони з самого початку воювати не хотіли, не хочуть і хотіти не будуть. Москва, Петербург, Екатеринбург, там Новосибірськ, інші, вони не хочуть, тому що це біла кістка, вони хочуть їздити за спрощеним візовим режимом до Євросоюзу, в країни Шенген. А воювати вони не хочуть. Хоча вони серед тих, хто забезпечує оцих сумнозвісних понад 80% громадян Росії, які підтримують агресію проти України. Це ж ті ж самі мешканці, які з одного боку підтримують, а з іншого боку воювати не хочуть. Загальна мобілізація – це політична поразка Путіна. І це шлях до якихось карколомних і кардинальних змін. Один із кроків. Значить, виходити на це неможливо, політично небезпечно. Значить, треба знаходити якісь латентні, приховані форми. От вони вербують через агітацію, підписуйте контракт, причому брешуть, що це ви просто поїдете, там все класно, безкоштовно, багато всього, все смачне, все свіже, і ви навіть не помітите, що ви в армії. Тільки підпишіть контракт, наскільки там, на 3 роки. А, да, і дуже велика заробітна плата. Ну, на це ведуться тільки люди неосвічені, які далі свого паркана ніколи нічого не бачили. Тобто ця темна маса, вона в основному поповнює лави Збройних сил Російської Федерації. Причому із провінції, головним чином. Про бурятів вже, це вже притча во язицях. І дійсно вони в лавах російської армії вдавалися до численних злочинів проти людяності. Хоча ми розуміємо, що не можна класти тавро на весь народ. Тому що є буряти, які в тому числі і в підпіллі борються із російським імперіалізмом, є організації, які виступають за свободу і незалежність Бурятії. Тобто скрізь є різні люди. Але правда в тому, що хочуть як гарматне м'ясо викидати тих, хто, ну, має менше потреб, хто менш обізнаний, хто має менші життєві запити. Не москвичей і пітерців, а там Хакасія, Бурятія, Далекий Схід, Уральська глибинка. І це закінчується. Тому Пригожин, а він же там, напевно, відповідає реально за війну, невідомо хто більше, Шойгу чи Пригожин. Пригожин же друг Путіна, Пригожин же власник, ініціатор і засновник військової компанії «Вагнер», яку вже весь світ знає. От. Тому він особисто їздить і зеків агітує воювати в Україні. Все, це вже фініта для комедія, для Росії, тому що це вже ніякий не патріотизм, ні високий дух, ні воїнства руське, а це повне приниження перед всім світом. І вони вже цього особливо не ховають. Не тому, що не бояться, а тому, що сховати не можуть. Так само, як і цей харківський наш балаклійський контрнаступ, це величезний політичний удар по Росії, безумовно. От теж з'явилася цікава новина сьогодні про те, що Росія зазнала значних втрат у військах і техніці України, і наслідки останнього контрнаступу
Збройних сил України можуть продемонструвати, що військові резерви Москви менше, ніж вважалося. Про це, принаймні, в одному з інтерв'ю заявила міністерка оборони Німеччини Крістіне Ламбрехт. Вона каже, що, власне, що російська армія, от в неї там суттєві втрати і в живій силі, і в техніці, і навіть уявлення про те, що російські сили мають в своєму розпорядженні фактично необмежені військові засоби, просто не відповідає дійсності. От ми просто, як то кажуть, на власні очі зараз переконуємося про те, що, як вони себе називали, друга армія світу, да? Мені здається, що щось міф про якусь таку військову міць Росії, він просто нівелюється з кожним місяцем. Він нівелюється, тому що у них немає стільки сучасних, а тим більше надсучасних озброєнь, ніж вони самі про себе це говорили. А безумовно, не треба недооцінювати ні людський, ні збройний ресурс Росії, насправді. Тобто там, за цим Уралом, купа народу, якого ніхто ніколи рахувати не буде. Будуть кидати його штабелями, якщо підуть на принцип. І у них, як ми знаємо, із відкритих лише джерел купа цієї законсервованої ще совєтської техніки і постсовєтської ще 60-х, 70-х, 80-х років. До нього купа снарядів, набоїв, патронів і все таке інше. Тобто оця вся маса є. Але це ж не означає військового успіху, як показують бойові дії в Україні в першу чергу. Військовий успіх – це сучасний вишкіл, мобільність і сучасне озброєння. Ну і віра понад усе у справедливість, власні сили і власну правоту. І підтримка народу – це те, що має Україна і українські збройні сили. Тому ми переможемо однозначно. І ніякі там людські ресурси Уралу чи законсервована техніка СССР Росії не допоможе. Але факт стає абсолютно очевидним для всього світу, що оцих сучасних озброєнь у них немає. І вони зараз в роздумах. Як далі рухатись? Так само, як і фактом стає те, що ніякої школи видатних полководців у них тим більше немає. Наші демонструють значно кращі стратегічні, оперативні, тактичні навички, значно більше сучасних підходів. Росіяни, як вважає багато військових експертів, в тому числі, мислять стандартами Другої світової війни. Треба широкі поля, лани, величезні танкові бої, курські дуги, плацдарми, сотні тисяч цих військових, а насправді гарматного м'яса, якого не треба рахувати тоді. Ну, 80 покладемо, ну, 20 вже побідоносно зайдуть з нашим флагом. В результаті вони самі потрапляють в пастки ними створені. От, і вони, безумовно, будуть видавати бажане за дійсне, розповідати, що все йде по плану, що не панічний відступ і навіть втеча, а перегрупування, що не знищення когось чи чогось, а жести доброї волі, але те, що величезна кількість і оперативних, і військових, і політичних, безумовно, провалів Росія продемонструвала від дня 24 лютого цього року, це факт. І їх не тільки в військовому сенсі стало видно всьому світові, що це в багатьох випадках люди, які самі на себе напускають важності, а й в політичному. Де союзники? Їх немає. У них це ОДКБ, ця організація договору колективної безпеки. Так зараз Киргизстан і Таджикистан, два члени цієї організації, між собою воюють уже навіть важким озброєнням на кордоні. Вірменія – член ОДКБ, війна з Азербайджаном поновилася за Нагірний Карабах. Сі Цзіньпінь з Путіним зустрівся, але він нічого не сказав, що «Да, Владимир, правильно ти робиш в Україні». Нічого цього не сказано. Навпаки, той, що у нього благав, навіть у цій офіційній частині, яка є публічною, що ми об'яснімо нашу позицію по Україні. Вам во время переговорів, наш дорогий друг і товариш Сі Цзіньпінь. Тобто Китай теж не союзник. Захід весь консолідовано проти, західні санкції починають діяти. Пік очікується якраз березень, десь від березня наступного року. Всі ці чіпи, мікросхеми, надсучасні технології, які потрібні для сучасного військового обладнання та зброї, у них нема, вони закінчуються, бо постачав в Захід все. Навіть цей їхній знаменитий нафтогазовидобуток – це все західне обладнання, яке треба або набувати, або щонайменше обслуговувати і ремонтувати. Це турбіни, це вежі, це спеціальне обладнання, це німці, це американці, це інші країни Євросоюзу, які постачали обладнання.
Тепер їм лишається тільки консервувати свердловини, зменшувати видобуток і, ясно, що експорт, який вже зменшений внаслідок дії санкцій. Тобто військові, економічні і політичні чинники, вони поступово зі все більшим масштабом починають працювати проти Російської Федерації. На виході, безумовно, перемога України і падіння путінського режиму. І реформа Росії. Росія в такій формі, в якій вона є зараз, це постійна, перманентна загроза не лише Україні, а всьому людству, всій людській цивілізації. І не тільки західній, але і східній. Тому що і з Китаєм у них було свого часу маса сутичок, і все це нікуди не поділось. Це такі люди, це така політика. Вони возомнили о себе, начитавши своїх Достоєвських. Ну, хто читав? Там читало 001000. Що вони «überменші», як сказали би нацисти. А це послідовники нацистів, тобто надлюди, їм можна все. А насправді ці надлюди приходять і тирять у нас умивальники, унітази, туалетний папір і дзвонять з матами своїм мамам. З матами. Оце така нація. Вона потребує величезної роботи над собою, щоб нація. Яка це нація? Це навіть не народ, а сукупність підданих Путіна, які навіть права голосу не мають. От коли це буде все переосмислено, ними ж, коли демократія запанує в Росії, коли рухи, які борються за перемогу народів, які довгий час поневолені в складі оцієї сучасної Російської імперії, зіпнуться на ноги, от тоді почнуться великі зміни в світі. І 24 лютого оцей спусковий гачок щодо всіх цих процесів запустив Путін. Він не щодо України натиснув на цей спусковий гачок, а він щодо себе і Росії це зробив. От згадали ми Путіна, він сьогодні зустрівся з прем'єром Індії Нарендрою Моді і заявив про те, що він шкодує, що Україна, і обурений він навіть, що Україна хоче перемогти воєнним шляхом. Сказав, от я трошки процитую, на жаль, протилежний бік керівництва України, тобто заявило про відмову від переговорного процесу і заявило про те, що хоче досягти своєї мети воєнним шляхом, як вони кажуть на полі бою. Ось це сказав Путін про Україну, про наші збройні сили. А що він хотів, щоб всі змирилися, гнули шию і казали, ми тут невідомо хто, моголи, як писав великий Тарас Григорович Шевченко. Ні, ми українці. І українці борються за повернення всіх своїх земель, своїх. Нам чужого не потрібно, своє ми повернемо. І територіальна цілісність в повному обсязі буде відновлена. А до чого тут ці всі маніпуляції класичні, кагібіські, путінські, яким, до речі, ніхто не вірить? Поле бою вони можуть залишити і піти додому, звідки вони прийшли. І тоді не треба ніякого воєнного шляху. І вони збережуть своїх людей, а Україна збереже своїх героїв. Вони можуть взяти і піти подалі звідси, і забути сюди дорогу. І тоді це буде той шлях, який найменш кровопролитний і найменш нетривалий у часі. Але ж росіяни цього не хочуть, вони ж продовжують вважати себе уберменшими над людьми, вони вже з Криму тікають. Тих, хто понаїхав в Крим із Росії, із глубинки, вони перші на Керченський мост і тікають. Їх там всіх фільтрують, перевіряють. Мешканців Крима не пускають військовозобов'язаних. Назад в Крим закидають. Тому що розуміють, що буде наступ рано чи пізно український на Крим. І всіх цих, тих, що може й голосували на так званому референдумі, може і ні, але мовчали, мовчазну більшість. Треба буде кидати як гарматне м'ясо. Ясно, що вони будуть половина перебігати на наш бік, а половина думати, як цього уникнути. Але це вже в Путіна в планах. Все. Як оце Горловка зараз безлюдна практично, тому що всіх цих мешканців чоловічої статі і половину жіночої мобілізували в російську армію, не питаючи в них бажання. Все. І причому їх там кидають без догляду, поранені не надають допомоги, дивляться, а ДНР, ЛНР, та це хахли такі же. І кидають їх. Вони своїх там не особливо опікуються, російських військовослужбовців, не дуже помічають. А оці ДНР, ЛНР – це не другий сорт, а третій сорт. Так само буде і з цими мобілізованими кримчанами, коли їх почнуть масово мобілізовувати. Тобто це параліч всіх цих ідей руського міра, прочитаних як безкарне російське панування над усіма народами, у насильницький спосіб, яке може тривати довічно. Вони так прочитують своє покликання. Ясно, що це буде зустрічати відпір з українського боку. От, до речі, заговорили ми про окуповані території, про так звані ЛНР. От сьогодні в окупованому Луганську стався вибух в кабінеті так званого генпрокурора терористичної ЛНР Сергія Горенко.
Тобто він і його заступниця сьогодні загинули. Ми вже говорили про те, що чомусь колаборанти почали як мухи дохнути на останнім часом. Немає ніякого прокурора ЛНР, ДНР, так званих. Я ж казав, так звано, так. Да, так званих. Це вони самі себе так поназивали, але роботу вони роблять, чи в цьому випадку робили, дуже шкідливо проти українського народу. І прокуратура Донецької, Луганської областей та Автономної Республіки Крим, вона діє, тільки вона діє поза межами тимчасово окупованих територій. І акуратно від 2014 року нотує всі злочини військові проти мирного цивільного населення, злочини проти конституційного ладу України, які здійснені колаборантами у співпраці із російськими окупантами протягом цього всього часу. Від 2014, повторюю, по теперішній день і цю мить, 2022 року. Тому, безумовно, колаборанти всі, вони поза законом. Це в кожній країні світу, не лише у нашій. В кожній країні світу. Є легальні органи влади, які єдині можуть представляти Луганську і Донецьку області Автономну Республіку Крим. Включно з представництвом президента України в АРК Крим, конституційні органи. Оце прокурори, співробітники прокуратури, все решта – це самозванці, колаборанти. Ну так ви не вбачаєте, що є якась така от карма? Чи як так, а це ж люди ці місцеві це все роблять. Це місцеві люди. Це Херсонщина, Харківщина, Запоріжжя. Це все місцеві люди. Ну я думаю, що ми після війни дізнаємося. Це все люди, тому що вони ж там всі один одного знають. Знають, хто кому служить, знають, за скільки служить, знають, кого він продав, як вони маму рідну продають. І не тільки в сенсі батьківщини, але й в буквальному сенсі. Тобто це все місцевий люд знає. Це партизанський спротив. Безумовно, він завжди в Україні мав місце і під час Другої світової війни. І після Другої світової війни українська повстанча армія, хоч вона була дуже велика армія, як на той час, ну це була партизанська армія, це був партизанський спротив. І зараз цей партизанський спротив набуває тільки масштабів, тому що люди ж бачать, що Збройні сили йдуть контрнаступ. Все ясно, що це піднімає дух. Люди починають вдаватися до якихось дій, це неминуче. Це ми говорили про окуповані території, от якраз на кладовищі під Ізюмом, який вже деокупований, знайшли братську могилу українських військових, де поховано до 25 українських захисників, а загалом за час окупації на місцевому цвинтарі з'явилося понад 460 нових поховань. Ось, і наразі сапери якраз закінчують перевірку території навколо братської могили, і сьогодні запланована процедура ексгумації тіл загиблих. От я думаю, що такі от неприємні знахідки на деокупованих територіях ми будемо знаходити тепер постійно. Ну, я вже зустрічався із думкою когось із експертів, що масштаби злочинів проти людяності на Харківщині є більшими, ніж те, з чим Україна зіткнулася. На Київщині. Бучі, да, на Київщині. Буча, Ірпінь, Макарів, Бородянка. І це цілком може бути, бо це велика територія, де окупована нашими військами. Достатньо тривалий час вона була росіянами окупована, і тому спецмісія ООН прибула, це дуже вчасно, треба відразу все документувати. Я думаю, що, на жаль, масштаби будуть збільшуватися, але це ще одна трагічна сторінка, яка буде предметом розгляду, а потім вироку, підставою для вироку ще однією всім військовим злочинцям на лаві підсудних у Гаазі, і Путіну, і Шойгу, і всім на світі, всім і тим, хто дає вказівки, і тим, хто є виконавцями. Таке буде рано чи пізно, очно чи заочно, але це буде. Тобто весь світ буде судити російсько-путінський режим. Так чи інакше, значить російський народ, який принаймні поки що практично повністю підтримує ці злочини, які за наказом Путіна творить в Україні російська армія, так звана. Це все потребує з'ясування масштабів і документування. У нас створені давно вже, ще в березні, здається, змішані спеціальні групи за участю іноземних фахівців
під егідою офіса прокурора, і там і британці, і французи, і ну багато, не буду всіх перераховувати, я думаю, вже за десяток країн. А це спеціалісти, криміналісти, які також прибувають сюди, фіксують всі ці російські злочини. Французи нам допомагають дуже, вони мали досить тривалу місію ще тоді, в Бучі, коли російські злочини виявилися. Тобто, безумовно, це все дуже трагічні сторінки, тому що це живі люди. Це люди, українці, які мають свою історію, мали своє життя, свої прізвища, імена, і це теж треба достеменно буде встановити. Але головний висновок, який має бути із цього, ніхто не повинен бути безкарним. Від останнього рядового російської армії, який здійснював постріли в потилицю щодо мирних людей, і який розстрілював військовополонених, тому що вже такі факти виявлені і в Ізюмі, і навколо Ізюму, і на інших територіях, де окупованої Харківщини. І аж до головного злочинця Путіна, який з свого бункера дає вказівки робити у нас, на нашій території, в Україні, оці всі злочини. Трошки до іншої теми перейдемо. От Соня Кошкіна, видання «Лівий берег». Я думаю, що не треба Соню Кошкіну багато разів представляти, але от вона публікує в своєму свіжому матеріалі, який має назву «Хто проти ПЦУ, СБУ та РПЦ разом?». Тобто Служба безпеки України вважає, що масові переходи громад від УПЦ, Української православної церкви, та яка нібито не МП, до ПЦУ, Православної церкви України, це загроза національної безпеки. І це не жарт. Тобто відповідні листи за підписом заступника начальника Головного управління СБУ у Києві і Київській області Юрія Палагнюка, от вони опубліковані, власне, в цьому матеріалі Соні Кошкіної. І навіть не знаю, як це все коментувати. Я раджу всім зайти почитати самим, пересвідчитися в публікації таких листів. Ось, може, ви якось прокоментуєте все, що відбувається навколо Православної церкви України і навколо переходів так званої УПЦ-МП, ну, РПЦ-шної церкви, Російської Православної церкви, яка в Україні вже багато років маскується під нібито українську церкву. Відбувається те, що і відбувалося. Все більше людей, вірян, хочуть бути вірянами Православної церкви України, нашої канонічної, автокефальної української церкви. А все менше хочуть належати до УПЦ Московського патріархату. І безумовно, взагалі-то, з точки зору інтересів національної безпеки, церква, яка має центр, престол у нашій столиці, у Києві, і якою є ПЦУ, на чолі із митрополитом Епіфанієм, це невід'ємний елемент і ключовий, особливо під час активних бойових дій, національної безпеки України. Тобто ми ж вже розуміємо, що всі речі, які стосуються ідентичності і високих сфер, вони не є абстрактними, вони є ключовими силовими конструкціями, елементами нашої національної ідентичності. Тобто мова – це не просто мова, а це національна безпека. Історія наша без фальсифікацій – це не просто історія, а це національна безпека. Так само наша церква – це також в тому числі, окрім всіх великих і святих справ, якими вона покликана займатися, це наша національна безпека. І я вважаю, що так чи інакше, безумовно, держава повинна, визнаючи цей факт, надавати можливість Православній Церкві України спокійно і впевнено розвиватися. Принаймні, можливість. Я читав, до речі, цей лист, про який є стаття вами згадана Соні Кошкіної, і він мене теж здивував. З одного боку, там написано, що посадові особи державної влади і місцевого самоврядування не мають права втручатися у церковні процеси. І це правда, у нас церква відділена від держави, тобто є релігійна громада, і вона повинна сама вирішувати всі питання. Але ось ця відповідь, цей лист до Дарницької у місті Києві адміністрації, він тональність має таку, яку можна прочитати, як взагалі позиція держави на підтримку УПЦ МП і проти ПЦУ. Я не кажу, що там так написано в тексті, але тональність і спрямованість саме така. Тобто
Я взагалі не бачив, де це посадові особи втручаються в справи переходу. Тобто є місцеві громади, які ухвалюють рішення, що на їхній території їхнім рішенням забороняється діяльність УПЦ МП. Конституційно це чи ні, законно чи незаконно. Потім, якщо хтось хоче, може з'ясовувати. Та ж сама юрисдикція МП може подавати до суду, якщо вона вважає, що такі рішення незаконні. У нас перед законом всі рівні. Але безпосередньо переходами з громади в громаду займаються віряни. Достатньо дві третини, здається, членів громади, підписів, які зібрані у довільний спосіб, але ці підписи мають бути живих, справжніх вірян. І громада переходить з однієї релігійної юрисдикції в іншу. І цьому, я переконаний, не треба чинити опір, не треба вставляти палиці в колеса, а треба, ну, принаймні, суспільну атмосферу створювати таку, яка на користь посилення лише, зміцнення нашої незалежної автокефальної православної церкви України. І це завдання держави також. Тому я вважаю, що цей лист і така позиція, от про яку говорить і Соня Кошкіна, це швидше якась помилка, ніж тенденція, яка запанує в українському суспільстві. Бо суспільство, до речі, якщо взяти всі опитування, всі останні, подивіться, від лютого і до лютого, повністю симпатії суспільства і віруючих, і невіруючих на стороні Православної Церкви України, нашої канонічної автокефальної церкви, а не Московського патріархату, який в багатьох випадках навіть наших воїнів не хоче відспівувати. Є і такі випадки. Сьогодні, до речі, продовжують цю ж тему, з'явилася новина про те, що депутати Івано-Франківської облради просять керівництво держави заборонити Українську православну церкву Московського патріархату в країні і ініціювати розслідування її діяльності та покарати винних за колабораціонізм. От така от ще була позиція сьогодні заява. Це позиція об'єднаної Івано-Франківської обласної громади, це позиція органу місцевого самоврядування. Вони там обговорюють, зважують всі підстави для такого рішення. Ясно, що залучають і правоохоронців, і спецслужби перед тим, як підготувати проєкт такого рішення і провести обговорення. Тобто це, значить, ті рішення, які понад усе покликані міркуваннями національної безпеки, прочитаними на рівні цієї Івано-Франківської обласної громади. Але ж це не перше рішення. Ми пам'ятаємо місто Бровари, ми пам'ятаємо місто Конотоп, ми пам'ятаємо інші міста і громади. І я думаю, що їх уже не один десяток. Тобто це ж теж про щось говорить. Це говорить про те, що у людей викликає спротив ось ця, в кращому випадку, пасивна позиція УПЦ МП щодо російської агресії проти України. А УПЦ МП – це частина Російської православної церкви. І Гундяєва вони не засудили. Вони намагаються якось маніпулювати своїм становищем, намагаються якось замилити очі народу, що вони там трохи тут за, трохи там за, але чіткої позиції у них немає. А якби вона у них була, вже б давно тривали переговори про те, щоб клір УПЦ МП не чинив перешкоди вірянам переходити до ПЦУ і сам би долучався до єдиної великої структури Православної Церкви України. До речі, ви кажете, що церква у нас відділена від держави, але от в цьому ж зверненні... Конституція. Правильно, так. В цьому ж зверненні депутати Івано-Франківської облради просять керівництво держави розірвати договори оренди українських релігійних святинь Свято-Успенської, Свято-Гірської лаври, Свято-Успенської, Києво-Печерської лаври, Свято-Успенської і Почаївської лаври. От вам і відділення від держави. Ну, лаври всі московські і дотепер, як це не дивно, це правда. Хоча, безумовно, це питання не таке просте. Його просто так, як Гордіїв вузол, не розрубаєш. Тут треба трошки більш інтелектуальна і відповідальна робота всіх органів влади. Але просто я бачу, що ці органи влади на таку роботу не надаються. У них чи політичної волі нема, чи кваліфікації. Тому поки що це питання стоїть. І вони, очевидно, чекають, коли воно загостриться до такого ступеню, коли треба буде його вирішувати за одну ніч чи за одну годину. Тому що не може бути, Україна воює з Росією, російська церква надихає російських цих військових злочинців вбивати українців, УПЦ МП в Україні є частиною цієї РПЦ, а, наприклад, всі лаври, як найбільш сакральні середовища для православної віри і історично значущі, перебувають під контролем Москви.
Такого взагалі, ну, уже у тих обставинах, які зараз мають місце, після особливо початку повномасштабного вторгнення 24 лютого цього року, бути не може. Тобто має бути якийсь діалог по цій темі, бодай, діалог. І в цьому діалозі повинні бути понад усе релігійні лідери присутні. А держава може створювати умови для нього і надавати сприяння. І як спостерігач, консультант, чи той, хто повинен бути імплементувати фінальне рішення релігійних лідерів, бути присутнім. Але якраз з боку, в цій частині, в цьому напрямку, з боку відповідальних людей, які при владі, такого бажання, принаймні я не спостерігаю, брати таку відповідальність на себе. От сьогодні теж сталася така знаменна подія. Володимир Зеленський затвердив угоду з Євросоюзом про транспортний безвіз. Тобто це угода між Україною і Євросоюзом про вантажні перевезення автомобільним транспортом. І, власне, вона вже була підписана ще 29 червня цього року у місті Ліоні. А сьогодні президент її затвердив. Відповідно, вона вступає в дію практично одразу після того, як її затверджено. І я нагадаю, що ця угода скасовує необхідність отримання українськими перевізниками відповідних дозволів для здійснення двосторонніх та транзитних перевезень держави Євросоюзу і, власне, дозволяє уникнути зупинки експорту української продукції через автомобільні пункти пропуску. Мені здається, що питання українського експорту зараз вкрай важливе для нашої економіки. Тим більше, що бюджет уже якраз в Верховну Раду, здається, вже надіслали депутатам для розгляду. Тобто поповнення казни, це, мені видається так, що справа неабияк важлива, не гірше, ніж наші успіхи на фронті. Ну, оця от угода про транспортний безвіз, так званий, це суперважлива річ. Тому що у нас можливості логістичні взагалі обмежені. З морем ми всі знаємо, що поки що тільки зерно практично можна транспортувати. Залізниця теж має свої обмеження. І вантажний автотранспорт набуває дедалі більшої ваги. А якщо потрібні дозволи на кожен виїзд до Євросоюзу, то все це величезні уповільнення, корупційні ризики і таке інше. Тобто, а цей транспортний безвіз, він говорить про те, що наші можуть їхати без цих от спеціальних квотованих дозволів, перевозити відповідно всю експортну продукцію і назад вести критичний імпорт, який потрібен Україні. І плюс там йдеться про те, що водійські посвідчення наші також стають прийнятними для країн Євросоюзу. Ну, головне, звичайно, це непотрібність тепер оцих дозволів, з якими завжди було так трошки, не трошки, а завжди були проблеми з усіх точок зору. Тому що бажаючих отримати дозволи або дозвола, як казали професіонали, було значно більше, ніж квота на ці дозвола і можливість їх надати. І тому навколо цього завжди були темні справи. Я вже не кажу, що це уповільнює всі темпи і ускладнює всю логістику для наших перевізників. Тепер цього нема. І це тільки підтверджує цей наш курс, який в червні цього року вималювався вже достатньо очевидно, нарешті, і зримо. Курс на набуття повного членства в Європейському Союзі. Ми ж кандидати, і це ми йдемо зараз непростим і не коротким шляхом до набуття повного членства в Євросоюзу. От по цій дорозі, оце все безвізи на окремі групи товарів, транспортний безвіз, безквотне ввезення дедалі більшої кількості груп товарів і таке інше. І потім уже в кінці, після виконання цих відомих 7 умов, серед яких є і такі політичні, які стосуються впливу громадянського суспільства на владу, нам скажуть, все, через такий-то час, у таку-то дату, спеціальне засідання, на якому буде ухвалюватись рішення про повне членство України в Євросоюзі. Ну, голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, яка вчора була у Києві, молодець. Вона, власне, сказала, що... Вже вкотре. Да, що була, я маю на увазі. Вона, власне, вчора сказала, що ми все правильно робимо, тобто на шляху до повноцінного членства в Європейському Союзі. Вона взагалі із всіх німецьких політиків має таке враження, найбільший друг України, бо очевидно, вона найбільш комплексну картинку бачить. Не картинку, а картину цього всього історичного протистояння двох світів, на вістрі якого є Україна зараз проти Росії.
Ну і ще, може, Бербок, міністерка закордонних справ. А все решта, от німці поки що в глибокому пошуку. Вони ці зенітно-артилерійські установки «Гепард» нам нарешті дали. Півроку вони їх нам давали, давали, давали. От нарешті вони йдуть до нас, як видно, із публічних уже джерел відкритих. А танки «Леопард-2», які обіцяли, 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 все, не дають. Не дають. Сьогодні вони сказали, що це одностайна позиція всього німецького уряду. А чому? А тому, що це дуже довго треба учити українських танкістів. Дуже... Це ж відмазка. Очевидно. Причому така не дуже і підготовлена. Тобто ми, звичайно, раді, що німці вважають, що ми переможемо москалів дуже швидко і без їхніх танків. От. Але ну, це якось не по-німецьки. Ви обіцяли танки «Леопард», вони нам дуже потрібні. Наші учаться дуже швидко, як показує опанування і «Хаймарсами», і цими ж німецькими «Панцергаубіцем». Наші учаться дуже швидко. Українці дуже швидко навчаються і демонструють потім чудеса вміння та героїзму. Вони вивчаться, ми вивчимося. Дайте нам ці танки. У вас їх все одно надлишок. Ні, оце політика. Не дають тільки тому, що політика. Дадуть все одно. От згадаємо, може, цей ефір колись. Дадуть все одно, тому що йде все в напрямку нашої перемоги і перемоги західного світу. Ми ж не тільки за себе воюємо, а й за німців також. Тому що там ця п'ята колона російська, яких уже мільйон в Німеччині, то вона їх може зсередини навіть окупувати. Я, звичайно, зараз утрірую трохи, але вплив газу, так званої російської культури, російських цих Russia Today і всіх грошей із цим пов'язаних на німецьке суспільство і німецький політикум виявився просто колосальним, як нам тепер це стає очевидно. Це колосальний вплив. Вони ніби як з гирями на руках і ногах, а насамперед в голові. Тобто вони настільки важко змінюють картину світу для себе, в якій Росія домінувала, яка так класно постачала газ німцям, і так німці класно з росіянами жили, Большой театр ждали, Russia Today смотрели, і приймали все більше русських в свої города. Тепер не знають, що з ними робити, тому що вони там поводять себе не як справжні господарі, не німці там господарі, а вони, оці от нове і старе русське. Тобто це все зміниться, але причиною цих тектонічних змін знову ж таки стає наша боротьба. Боротьба українського народу проти цієї російської навали, проти цієї орди, в поганому розумінні цього слова, яка не бачить на своєму шляху нікого і нічого. Ні жінок, ні дітей, взагалі людей не бачить, тому що вони людиноненависники. От що повинні зрозуміти всі європейці і німці, зокрема. І тоді весь уряд німецький, можливо, інакше подивився на справу і зрозумів, що танки «Леопард-2» потрібні Україні для захисту демократії, в тому числі і німецької демократії, яка не така вже там і давня, а встановлена там в західній частині лише від 1945 року. Коли УПА боролося за незалежну Україну 5 років, поки не вбили Шухевича, принаймні дуже інтенсивно, то американці західним німцям встановлювали, ну принаймні допомагали встановлювати демократію і вкладали гроші, які нам відомі під назвою «План Маршалла». То цю демократію треба захищати, в тому числі німецьку, від російських посягань. І робить зараз це Україна. Тому ми потребуємо дедалі більше озброєнь, в тому числі і німецьких. І німецькі друзі нарешті повинні це збагнути. Ну от закінчити хочеться якраз на позитивній ноті, тому що новий пакет допомоги США Україні на суму 600 мільйонів доларів міститиме, зокрема, якраз додаткові снаряди для реактивних систем залпового вогню «Хаймарс» і 36 тисяч боєприпасів для 105-міліметрових гарматних артилерійських знарядів. От поки німці розкачуються, американці максимально швидко все роблять. Американці розуміють суть цієї війни. І тому у всього західного світу шляху назад немає. Тобто або Путін їх і всіх нас, або ми всі його переможемо. І політично, і у військовий спосіб. От, а дивлячись на американців, підтягуються і інші великі країни Заходу. Хтось легше, як британці, а хтось набагато важче, зі скрипом просто на весь світ, як німці і як французи. Але процес відбувається. Антиросійська і проукраїнська коаліція в світі така, як ніколи. Потужна і широкомасштабна. Рамштайн відбувається регулярно, нові озброєння надаються, політична підтримка зростає. В Штатах все одно це двопартійна підтримка. Тобто це означає, що вектор руху і нашої боротьби проти росіян, проти їхньої агресії і світової історії, він є одним. Це капітуляція Росії, це поразка Росії, це зміна
правління в Росії і перехід, якщо взагалі це можливо, Росії до демократії. Але, як на мене, то це величезне питання для всіх людей, які на цю тему думають. Від, не знаю, від президента Байдена як лідера західної демократії і до простого громадянина будь-якої демократичної країни. Чи можлива взагалі демократична Росія? І який має бути політичний наслідок цієї війни? Це питання, яке потім буде розв'язуватись. А зараз ми повинні дякувати нашим американським друзям. От Блінкен знову вкотре був в Україні декілька днів тому. Безстрашно, мужньо, тут, як і Урсула Дерляєн вчора. Тобто це величезна підтримка, яку потрібно цінувати кожному із нас. І це також запорука нашої перемоги. Такою була сьогодні картина дня. Ставимо крапку. В'ячеслав Кириленко, відомий політик та громадський діяч, був гостем цієї програми. Мене звати Сергій Неретін. Всім гарного настрою і до побачення.